Це пляж Циганка на вулиці Білецькій, 49 в Тернополі. Тут з водойми Тернопільського ставу працівники Держпродспоживслужби беруть взірці води на аналіз. Лікар Наталія Мельник набирає їх у дві банки об'ємом літр та 3 літри. Їх передадуть у лабораторію. Ми окремо відбираємо воду на бактеріологічне дослідження і на фізико-хімічне і радіологічне дослідження. Загальна бакзабрудненість і вся фізико-хімічні, які є, і гельмінти. Чи вода здатна, чи непридатна, чи буде більше вона скаламучена, чи менше, щоб вона була чиста. І це ми здаємо зараз, веземо цю воду в лабораторію Держпродспоживслужби, буде досліджувати бак-відділ, фізико-хімія і радіологія. Прес-секретар Держпродспоживслужби Наталія Грицько розповідає, де ще братимуть воду на аналіз. Чому ці території? Тому що це є території, це є офіційні, в першу чергу, офіційні міські пляжі, де ми відбираємо, офіційні міські місця купання. Відповідно, вони йдуть санкціоновані, облаштовані для цього, і тому саме тут відбираємо. Це дальній пляж, тут пляж Циганка, дальній пляж ми тільки що відбирали, і в відкритому басейні клубу оздоровчого зимового плавання «Нептун». Це в парку Топільча. Залежить погодні умови. Звичайно, ми чекали, щоб пройшов такий сезон дощів. Так, сьогодні хоч вранці хоч був, але він такий короткочасний був, тому вирішили все-таки їхати відбирати, тому що, якщо дасть Бог, буде погода, треба оздоровчі пляжі. Пляжі треба відкривати. Звичайно, після тих довготривалих дощів, які в нас були, ми розуміємо, що десь показники можуть бути десь трошечки завищені. Відкритий басейн Тернопільського клубу любителів загортовування і зимового плавання – це третя водойма, де працівники Держпродспоживслужби взяли проби води. Шістдесятишестирічний тернополянин Юрій Ковальков купається у відкритому басейні в парку Топільча більше 20 років. Кожного року намагаюся купатися не менше 100 днів у році. Це додає мені здоров'я, сподіваюся. Моїх колег тут, а їх, оскільки мене вважають мене зеленим моржом, оскільки я купаюся тільки в теплу пору року, вони купаються впродовж року, взимку, восени. Їх значно більше. Щоранку тут збирається понад 20 чоловік і протягом дня вони приходять хто ввечері, хто вранці. Вважаємо, що вода тут чиста і здоров'ю не шкодить. Аналізи в лабораторії робитимуть протягом 5 днів. Туди нам заходити не дозволили. За словами Наталії Грицько, для цього потрібно пройти медогляд. Також працівники Держпродспоживслужби братимуть зразки піску з водойм. Потім результати надішлють орендодавцям 2 пляжів, директору відкритого басейну та міській раді. Також їх оприлюднять на сайті Держпродспоживслужби. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини.